Вчора на головній площі Мукачева відбулося справжнє шоу. Яскрава та насичена музичними інтерпретаціями концертна програма у виконанні оркестру Державної спеціальної служби транспорту Міністерства оборони України. Енергія і драйв кожного з музикантів, щире спілкування з глядачами, креатив кожного підкорили серця мукачівців. Тиждень назад ми змінили зброю на інструменти. Від початку війни ми несли службу у визначеному районі. І 7 днів назад ми отримали команду для того, щоб трошки поїхати в свої гарнізони, так як наші військові частини з'єднання знаходяться на Закарпатській області, ми поїхали трошки підняти морально-бойовий дух і трошки, як би сказати, можливо, якось знизити градус напруги. І хотілося б приїхати тоді, коли вже буде перемога, розумієте, що коли вже Україна вижене окупантів своєї землі. Ось, і тоді хотілося б приїхати таким, знаєте, переможним туром по всій Україні. Оркестр виконував патріотичні пісні, такі як «Ой, у лузі червона калина», «Батько наш Бандера», «Україна-мати» та інші. А також Олександр Свириденко, один з учасників концерту, виконав кілька своїх авторських пісень, одну з яких під назвою «Єдина», присвятив коханій дівчині Даніелі. Диригент оркестру Богдан Задорожний запрошує охочих відвідати їхні концерти, які будуть відбуватися в інших містах, таких як Суми та Кривий Ріг, Кропивницький та Вінниця. Послухати байки, подивитися дивовижну акторську гру, потанцювати та зарядитися позитивом. Усе це можна було відчути на військовому концерті. Я вважаю, що такі концерти потрібні для того, щоб підтримувати якийсь бойовий дух українців, для того, щоб ми не здавалися. І це гріє серденько, такі українські пісні. І я сподіваюся, що після перемоги хлопці до нас ще приїдуть і заспівають нам ще пісень. Дуже сподобалося, ніколи не очікувала, що такі концерти можуть приносити задоволення, але отримали неймовірно велику кількість задоволення, дуже подобається і чекаємо ще таких концертів в нашому місті. Я думаю, що це дуже прекрасно, що наші воїни, наші захисники, вони нас радують своєю музикою, цим настроєм, і нам на душі легше. Чим більше таких концертів, тим найкраще. Тим краще і молоді, і нам, і дорослим, і дітям. Якби, цього завжди бракувало і нашій країні, і нашому суспільству. Чим більше от таких концертів буде, тим наша молодь буде розвиватися і виховуватися в правильному напрямку. У кожному з нас живе українська культура. І коли країна-агресор намагається її зруйнувати, ми не можемо цього допустити. Тому що ми жителі процвітаючої України. І тому що ми стоїмо одне за одного. Перемога буде за нами.